Я захоплююсь світом, бо я людина. Все навколо мене дивує, бо ж природа чудова і дуже дивна. Вона серце моє чарує. Я не можу на світ дивитись байдуже, стільки звуків, краси і світла. Мою душу тривожить все дуже-дуже. Та й земля по весні розквітла, і буяє, цвіте веселковим цвітом, дивні пахощі лються всюди. Стільки радості, щастя летить над світом, то дивуються щиро люди.